також нас підтримують. Тому, друзі, дякую і подивимось, що буде далі. Слава Україні! Героям слава! Одна, єдина, свободна Україна! Ні федералізації! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Але якщо нас туди не приймуть, або будуть безконечно затягувати, то нам потрібно, як гарантію безпеки, повертати свій ядерний статус. Можна? Дякую. Дозвольте присісти.